від поганих людей. Треба захищати дітей, щоб було далі покоління. Так, звичайно, потрібно захищати людей від поганих, ну, людей, від преступників, від злочинців. Так буде краще, бо якщо будуть злочинці на нас нападати, то не буде іншого покоління. Ну, я гадаю, що треба, тому що багато поганих людей хочуть убити малих дітей, щоб, ну, або заробити собі на цьому грошей, або ще щось. Але головне, вони не думають про те, що це діти і вони маленькі ще. Ну, треба, звичайно, захищати, але там багато від кого там. Бо дуже багато в нашій країні є дуже багато таких людей. Таке. Ти особисто потребуєш захисту? Да. Від це кого? Від батьків, там, від брата. Ну, у мене ж їх куча. І по всьому світу. І діти, і внуки. А від кого? А від нас захищати, щоб ми їх правильно воспитували. А ти знаєш, яке сьогодні свято? День захисту дітей. А чи потрібно захищати дітей? Потрібно. А від кого? Ну, не від батьків, що вони не сварили. І повинні, щоб діти безкоштовно каталися на качелях. Обов'язково дітей захищати. Ми, як сказати, діти війни. Ну, які діти війни? В 12 років вже був позитив в поїзді 22 июня. Через 2 часа вже Київ бомбили. От ми діти війни. Потім Сибирь, флот, все, матросом в 43-м году був все у Ледовитого океана. Там ми, ребята, хлопці, 12, 14, 15 лет на себя. Уже 18-19 закончили школу по зову, и там морской флот. В общем, у нас детей надо защищать. А от кого? От кого? От чего? От погоды. От неприятностей, учиться им надо. Значит, надо, чтобы взрослые поняли, руководители поняли, что детям надо помогать. Потрібно, звичайно, ось захищати там від тероризму, там, наприклад. Це, ну, наш час дуже розповсюджено, якби. Ось зараз просто багато людей ходять, якби, ну, це сказати, ну, напиваються, ось, і вони дуже чіпляються до малих. Якби, ну, і це я вважаю, що погано дуже. Всяких злочинців, які ходять по вулицям, навіть не знаю, ну, від тих, хто хоче зробити зло нам. Від кошмарів. Дітей, звичайно, треба захищати, і я думаю, що від екології нашої допомагати їм треба, ну, екологія, в першу очередь. Ну, да, я вважаю, що потрібно їх захищати. От, в першу очередь, це вважається як від насилля. От насилля, смотря, відносяться як від окружаючого всього світу і від батьків. Тому що, самі розумієте, зараз батьки різні бувають. Вот, і захищати, скажімо так, від багатого, від більшості такого світового зла. По-перше, їх треба виховувати. А захищати від дурних і п'яних? Захищати потрібно дітей, ну, від шкідливих звичок. Дітей обов'язково треба захищати. По-перше, зараз нема спортивних, я буду по-русски говорити, тому що зараз як-то все розрушено, нету спортивних майданчиків. Как раньше было. Нету спортивных таких, ну, в широком, потому что все платное. Вот у меня знакомые, за все приходится платить. Ну и, конечно же, защищать детей от курения, от наркомании. Это все должна проводиться воспитательная работа, которая должна регулироваться нашим правительством, нашей местной властью и так далее. И воспитательная работа должна проводиться среди детей и тех же студентов, разъяснять, что плохо, что хорошо.